Всього по 85 гривень шикарні гейхери з відкритого ґрунту, гарні уже кущі, які на наступний рік вам зацвітуть. Погляньте, які я маю кольори. Просто шик. 85 гривень по порівнянню з цими шикарними кущами – це ніщо. Дивіться, а відтінки які гарні. До речі, гербера, ой, буде цвісти ось жовта. Це червоне. А що мені робити з герберами? Напишіть, хто знає. Це мені їх занести. Ого, такий кущ розрісся. Нічого собі. Я ще й продавати буду. Коротше, напишіть, що мені з ним робити. Може цей. Це типу на балкон її треба буде занести чи як. А гейхери, хто хоче, дивіться, яка красота. Просто. Це мій морозничок. Бачите? Щось він не один всихає, напевно, це цей от ходить, а новий пускає. Правильно? Хто розбирається в морознику, ведмежа лапка? Ну, я так предполагаю, що да. Того, що той, що не цвів, бачите, він не це, нічого не сухне в ньому. Наоборот, що ну він... О, блін, та я ж його продавати буду на осінь. Бачите, як вигодно вкладати гроші в рослини. Беріть приклад з мене. Ківі 250 гривень, хто хоче. А ці 75, бачите, вони вже поцвіталися, але ось тут вони знову будуть зацвітати. Я не знаю, це можна обрізати чи не треба. Ну, я прошлого року нічого не обрізала, а воно теж цвіло ціле літо. По 75 гривень, хто хоче, трахіліум. А гаура по 65.